У багатодітній родині Яворських з нетерпінням чекали на чергове поповнення. Шостим мав народитися хлопчик. Нині ж єдине, що нагадує матері про сина, це маленька могилка, на яку ходить чи не щодня, пелюшків, які був сповитий, і купа паперів та висновків про те, що дитина померла. Я беру ці пеленки, носочки до себе, отак обіймаю і плачу. І просто кажу, пробачте, я не могла тебе спасти. Мати запевняє, вагітність тривала без ускладнень. У середині строку Галині сказали, що дитина може народитися із синдромом Дауна. Однак після обстеження у Хмельницькому і Києві діагноз не підтвердився. Тож дитина була цілком здорова. Мати підозрює, що її син помер через те, що їй невчасно зробили кесарів розтинь. Пологи приймала завідувачка пологового відділення Дражнянської центральної районної лікарні Ірина Стахова. Вона мене подивилася і випустила мені води, бо в мене води почали відходити вдома. Вона випустила решту водів і каже, почекай, бо тобі ще не пора родити. І я лежала там, мене почали капати, кажуть, щоб визвати роди, бо в мене не було схвату. Вона каже, ми будемо робити кесарів. От, каже, то робіть, аби кав дитину, щоб спасти. Кажу, то все не важно. І вона аж до вечора, без 28, аж тоді мені зробила кесарів. Від 11 ранку до без 28 мама моя була там і вона засікла на часи, скільки вийняли дитину. Вже було 2 часа ночі, мене ще капали, приходить до мене лікар і каже, підпишіть, будь ласка, бо вашу дитину треба забрати на реанімацію на Хмельницьку. Я кажу, я підпишу, а що таке з ним? Він каже, він придусився, в нього гематома в голові. В нього крововилив, ваша дитина задихається, він не може дихати, він на апараті. А мені цього в доразі ніхто не сказав і ніхто не показав моїй дитини. І він сказав, що якби вчасно були прийняті, зроблено кесарево, то цього б не було. Далі – Хмельницька міська дитяча лікарня. У реанімації цього закладу хлопчик пробув 40 днів. Більший дитячий організм не витримав. У довідці про смерть вказано, що малюк помер через генералізовану інфекцію з ураженням легень, печінки і нирок. Мати у це категорично не вірить. Показували карточку мою, вже слідчий, і в тій карточці багато виправлень. У мене була чиста карточка, як не може бути, а там виправлення, там. Якби в нас в сільській раді от брати довідку, одне хоч виправлення, вона вже не дійсна. В Деражні за 14 рік померло ще 9 дітей. Від цієї самої врачихи. Ірини Стахової на робочому місці ми не застали. Головний лікар Дражнянської медустанови пояснив, що завідувачка пологового відділення нині у відпустці. Володимир Онуфрійчук всі звинувачення на адресу своєї працівниці категорично відкидає і переконує, Ірина Стахова – спеціаліст від Бога. Жодних нарікань на її роботу від пацієнтів не надходило. Там тактика лікарів була правомірна, відповідно до стандартів. Вони діяли і діяли так, щоб зберегти жінку. І з дитиною, дитина обстежена, під час вагітності в неї було дуже багато проблем з тією вагітністю. Зрештою, чи винні лікарі у смерті немовляти, мають з'ясувати правоохоронні органи. Прокуратура району за цим фактом відкрила кримінальне провадження за статтею 140 частиною 2. Це неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 3 років. У міліції кажуть, що за останніх 10 років це перше повідомлення від громадян про вчинення правопорушень працівниками пологового відділення Дражнянської центральної районної лікарні. На даний час проводяться досудові розслідування, тривають слідчі дії, виїмки та проведення комісійної судово-медичної експертизи. Тим часом мати майже щодня ходить на могилу новонародженого сина і сподівається на справедливість. Через цю врачиху, чого моя дитина пострадала, він міг би зараз рости з цими малими. Вони його дуже чекали і тішився би, і ріс би з ними, і вже був би рік. Юлія Стафурова, Максим Захарченко, Дражнянський район для інформаційного випуску.